Следующий в программе у нас Полей Татьяна Леонидовна и Новоселова Светлана Юрьевна с докладом «Информационное обслуживание пользователей с особенностями, с особыми потребностями». Правильно ли я поняла? С особыми образовательными потребностями. Ага, есть наши коллеги, замечательно. Здравствуйте, передаю вам слово. Доброго дня, шановні колеги. Чути нас? Вас вітає Харківська політехніка. Хочу представити співавтора доповіді, пану Світлану Новоселову, головного фахівця нашої бібліотеки з психології, члена Національної психологічної асоціації України та завідувача сектора нашої бібліотеки. Тема сьогоднішньої доповіді – інформаційне обслуговування користувачів з особливими освітніми потребами. Якісне оперативне обслуговування користувачів даної категорії є актуальним завданням бібліотек. Це підтверджено нормативно-правовими документами, які наголошують на рівні вільних правах усіх громадян щодо бібліотечного обслуговування та отримання інформаційних послуг, як очно, так і дистанційно. Це закони України про бібліотеки і бібліотечну справу, про інформацію, про освіту та указ президента України про забезпечення створення безбар'єрного простору в Україні. Кожного року 10 жовтня відзначається Всесвітній день психологічного здоров'я. Цей захід покликаний звернути увагу суспільства на існуючу проблему. На жаль, за останні 10 років згідно статистики, людей з особливими потребами стало в 2 рази більше. Ця суспільна категорія потребує особливої уваги. Інклюзивний підхід до організації освітнього середовища включає адаптацію, соціалізацію, навчання і виховання користувачів з особливими освітніми потребами. Основними напрямками підготовки до роботи з користувачами з обмеженими можливостями є формування віртуального інформаційного простору, забезпечення фізичної доступності та підготовка кадрів. Інтернет-технології відкривають перед закладами вищої освіти та бібліотеками великі можливості з забезпечення інформації цієї категорії користувачів. У Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут впроваджуються наступні заходи. Доступність освіти затверджена у правилах прийому до НТУ ХПІ. Створення умов фізичного доступу до навчальних корпусів та закладів інфраструктури закріплено у порядку супроводу осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Цей документ відзначає відповідальних осіб, регламентує правила спілкування, порядок поводження з людьми з обмеженими можливостями. Розробляються спеціальні програми та методики. Наприклад, вчені НТУ ХПІ взяли участь у розробці методики навчання природничим наукам дітей з особливими потребами. Підсумком роботи стало створення навчального посібника «Інклюзивне навчання при порушенні слуху». Також створене віртуальне середовище, до якого входить система корпоративної комунікації НТУ ХПІ на базі сервісів Microsoft Office 365, система дистанційного навчання, наявність електронного кабінету студента для отримання навчальних занять. Наш університет є одним з визнаних лідерів в Україні у сфері впровадження технології електронного навчання у навчальний процес. За підтримки Харківської обласної державної адміністрації здійснюється надання технічної, методичної та організаційної підтримки у навчанні студентам з обмеженими фізичними можливостями. Це інваліди першої та другої групи. Центр дистанційної освіти нашого університету займається практичним впровадженням інформаційних освітніх технологій в навчальний процес та веде науково-дослідницьку роботу в цьому напрямку.
Науково-технічна бібліотека НТУ ХАПІ активно долучається до формування віртуального інформаційного простору для інформування та спілкування. Для цього використовується система корпоративної комунікації на базі сервісів Office 365. Контакти співробітників бібліотеки інтегруються до цієї системи та доступні будь-якому користувачу. Почато активне використання сервісів Microsoft, таких як загальний календар задля інформування користувачів щодо заходів, чати, запис відео тощо. Платформа Teams використовується для дистанційного проведення занять з інформаційної культури та культурно-освітніх заходів. Приклад поштового інтерфейсу Office 365. Можемо бачити групи, за якими систематизовано інформацію про всіх студентів та співробітників університету. Пошук та інформування здійснюється як особисто, так і за певною ознакою, а саме група, факультет, кафедра, підрозділ тощо. Напрацювання, які робили бібліотеки раніше, сьогодні можуть бути використані як елементи віртуального середовища. Так, наприклад, сайт бібліотеки може використовуватися як елемент персонального віртуального середовища користувача. Електронний каталог надає можливість використання бібліографічних та повнотекстових баз, доступ до електронного формуляру читача. Цифровий репозиторій надає вільний доступ до праць вчених університету. У розділі «Галерея» зібрані матеріали з історії науки і техніки, нашого університету, персоналії видатних вчених тощо. Дані матеріали використовуються як з дослідницькою метою, так і для розширення загального світогляду. Керівництво читанням здійснюється через розділи сайту «Книги, що зігрівають серця» та «Час читати». Користувачів інформують про цікавинки з фондів бібліотеки та нові надходження. Бібліотека розташована у двох будівлях, які оснащені згідно до вимог фізичного доступу користувачів з обмеженими освітніми потребами. Це надає можливість отримування послуг в будь-якому зручному пункті обслуговування в найкоротший час. Один з таких пунктів – зал довідкових видань. Зона обслуговування розташована на першому поверсі, оснащена стаціонарними комп'ютерами, безкоштовним доступом до інтернету. В холі бібліотеки знаходиться зона дозвілля для занять та відпочинку. Тут організовуються відкриті перегляди видань, інтерактивні заняття зі школярами у рамках профорієнтаційної роботи та з іншими категоріями. У зоні вільного доступу проводяться масові заходи, образотворчі виставки, відзначаються свята. Така робота сприяє вихованню та соціальній адаптації користувачів з особливими освітніми потребами. Підготовка кадрів повинна відповідати наступним критеріям. Відповідна освіта, інклюзивна компетентність, готовність до роботи з користувачами з особливими освітніми потребами, використання вітчизняного та зарубіжного перспективного досвіду. У науково-технічній бібліотеці НТУ ХАПІ створена команда спеціально навчених фахівців. Це бібліотекарі, які отримали другу вищу освіту за фахом психологи, педагоги вищої школи. Ми маємо кризового психолога у відділі обслуговування, є практичний психолог, арт-терапевт, реабілітолог. Бібліотека тісно співпрацює з фахівцями кафедри педагогіки, психології, управління соціальними системами імені академіка Зязюна. Спільно проводяться анкетування, тестування, застосування технік арт-терапії, тренінги емоціонального перезавантаження. На території бібліотеки працює Центр психологічного розвантаження учасників освітнього процесу.
Сьогодні бібліотека планує більше уваги приділяти саме користувачам з особливими освітніми потребами, як здобувачам освіти, так і викладачам та співробітникам. До перших кроків в цьому напрямку треба віднести виявлення людей з особливими потребами, формування реєстру потенціальних користувачів, хто потребує спеціалізованого обслуговування. До цього реєстру необхідно включати прізвище, ім'я по батькові людини з особливими потребами, прізвище, ім'я по батькові опікунів, адресу, телефон, вік, вид захворювання, здібності. У плануванні індивідуального бібліотечного обслуговування користувачів даної категорії допоможуть позначки у читацькому формулярі, якій літературі надає перевагу, коло інтересів користувача, напрям діяльності. Які висновки ми можемо зробити? Актуальність даної тематики розглядається на рівні вищих державних органів, що відображена у законодавчій базі. Бібліотека повинна забезпечити розвиток якісного обслуговування осіб з обмеженими можливостями. Необхідно забезпечити формування віртуального середовища, фізичну доступність, підготовку кадрів. У зв'язку з пандемією акцент переміщено від забезпечення фізичного перебування до формування персонального віртуального середовища. Проведені заходи забезпечать користувачам з особливими освітніми потребами вільний доступ до будь-якої інформації, реалізацію їх прав як на загальне обслуговування, так і на окремі інформаційні послуги. Така робота сприятиме мотивації вказаних категорій користувачів до навчання та соціальної адаптації. Дякуємо за увагу. Може, є якісь питання? Спасибо большое, коллеги. Я, если можно, Инна, хотела бы сказать, что необыкновенно важная тема. Я ее себе отметила. Но работа с людьми с особыми потребностями, она на сегодняшний день более чем актуальна. Но, к сожалению, очень малое количество библиотек в Украине уделяет этому вопросу внимание. Я вас очень прошу изложить весь свой наработанный материал в отдельной статье и подайте, пожалуйста, его на публикации в журнале материалов конференции. Хорошо, спасибо. Я тоже хотела небольшой комментарий. Огромное спасибо коллегам. Во-первых, мы прям коллеги-коллеги, учитывая, что и у вас политехника, вы представляете, и мы тоже. Более того, я скажу, что мне очень приятно. До недавнего времени я думала, что мы практически одни увлекаемся этим вопросом. Я имею в виду, что в рамках Белорусской библиотечной ассоциации, работы в рамках Белорусской библиотечной ассоциации, но в принципе инициирован был проект сотрудниками нашей библиотеки об организации онлайн-школы «Книга, инклюзия, библиотека». Литература, инклюзия, библиотека. И началось все это с того, что когда-то фестиваль «Город и книги» была включена площадка, где представлялись книги про людей с особенностями. И идея, которую мы всегда продвигаем, не их надо адаптировать к нам, а нас надо адаптировать. Совершенно верно. Да. И это очень важный момент, и особенно, когда мы говорим о библиотекарях. Я даже сталкиваюсь на собственном опыте, когда попадают люди с особенностями в коллектив как библиотекари, очень по-разному это воспринимается. И тут еще мы далеки от толерантности очень на самом деле. Поэтому вот курс, который будет размещен на сайте Белорусской библиотечной ассоциации, именно позволяющий обучаться
работать с людьми с разными категориями особенностей. И там будут и аутисты, инвалиды по зрению и так далее, и так далее, и так далее. То есть, конечно же, прекрасно, что есть психологи, но я думаю, что все равно даже у них нет вот этих вот тонкостей и специфики знания особенностей разных категорий людей. Так что вам успехов, и если что, давайте сотрудничать в этом направлении. Спасибо большое. Обязательно. Спасибо большое.